Зараз продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, зокрема в окупованому Мелітополі. Про це дізнаємось в міського голови Мелітополя Івана Федорова. Він вже з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю. Дякую, що доєдналися до нас. Ну от говорять вже багато розвідка, американська, британська, зокрема, говорить про те, що окупанти на північ від Мелітополя декілька прошарків оборони вирили, розмістили фортифікаційні споруди. Що про це відомо, як до цього, можливо, мешканці на окупованих територіях ставляться, що вам говорять? Будь ласка. Вітаю, я вас, дякую за питання. Так, дійсно, фортифікаційні споруди, на жаль, вони будують вже майже рік. І сьогодні, якщо ми говоримо про те, що вже є і наявне побудовано, то це лише на проміжку дороги з Васильівки до Мелітополя побудовано щонайменше три лінії фортифікаційних споруд. Які з них краще оснащені, які з них гірше оснащені, але є і бетоновані конструкції, які вкрай добре сьогодні можуть допомогти ворогу щодо захисту нашої території. На жаль, також ми бачимо, що останніми тижнями вони почали будувати нові фортифікаційні споруди. Здебільшого це між Запорізькою областю та Донецькою областю, та також між Запорізькою областю та Херсонською областю. І також почали будувати ще одну лінію фортифікаційну поблизу Мелітополя, а саме між селами Терпіння та Мирне. Але не лише це вони роблять для того, щоб хоч якось захистити тимчасово окуповану територію. Вони також почали масово мінувати поля. Здебільшого вони це роблять поблизу Енергодару, поблизу Васильівки. Таким чином перекопують всю нашу сільгоспземлю і наразі продовжують мінувати. На жаль, також ми бачимо останніми днями і більші рухи військової техніки саме через тимчасово окупований Мелітополь і також ще більшу наявність рашистських військових. Просто майже цілодобово їдуть військові КАМАЗи, військова техніка через Мелітополь в бік Бердянську. Що є цікавим, то всі номерні знаки на цих КАМАЗах, які везуть особовий склад, майже закриті. На деяких бачиться 18-й регіон, з якого приїхали ці автівки, і це Удмуртія. Тож вже з далеких країв вони намагаються стягнути своє гарматне м'ясо. Тож, на жаль, чітко вони готуються до оборони нашого і міста, і регіону. Але я впевнений, що у наших героїчних військових зовсім інші плани на наш Мелітополь, як і всю Мелітопольщину. Пане мере, так не так давно говорили з вами в ефірі марафону про примусову паспортизацію, яка лунає на окупованих територіях. Зараз ця тема ще одного виміру набула, тому що росіяни впровадили так звану електронну мобілізацію. Як це може вплинути на мешканців, зокрема Мелітополя, Мелітопольського району? І взагалі, чи починають вони вже мобілізовувати мешканців окупованої Запоріжжя до лав своїх збройних формувань? Скрита мобілізація, вона йде в місті приблизно з грудня місяця. З чого це розпочалося? З того, що вони утворили свій військомат і всіх чоловіків змушують приходити і ставати на облік до цього фейкового військомату. Ми розуміємо, що слідом за обліком, звичайно ж, буде мобілізація. Сьогодні вони масово не розпочали її із досить зрозумілих для нас причин, тому що жодна людина в тимчасово окупованому Мелітополі не буде воювати проти своєї держави, проти України. Ворог це розуміє. Але цікавий є такий факт, буквально вчора розпочалося формування ще одного добровольчого батальйону, це козачий добровольчий батальйон. Що цікаво, що раніше організував добровольчий батальйон Судоплатова Гауляйтер Балицький, а наразі Гауляйтер Житков, який називає себе керівником поліції в Запорізькій області окупованій, звичайно, почав формувати козачий добровольчий батальйон, в якого буде намагатися знайти добровольців. Звичайно, жодного добровольця не буде, як і не було в Судоплатова, але в них жахливі втрати і на Запорізькому напрямку, і це не може нас не радувати. І саме для цього нам знадобляться ці траншеї, які вони вирили у якості фортифікаційних споруд, щоб там їх і залишити. Але наразі формують ще один добровольчий батальйон. А це взагалі говорить про те, що у них ще й конкуренція за владу там якась починається. Чому спочатку один гауляйтер Балицький займався цим питанням, тепер інший? Про що це може свідчити?
Звичайна конкуренція за все, і за мародерство конкуренції, і за викрадення якихось складських залишків, і звичайна конкуренція за владу. І як приклад того, що в них розпочалася чергова хвиля конкуренції та призначень, на минулому тижні ми говорили, що вони змінили щонайменше 4 свої гауляйтери. А саме після того, як вибухнула автівка колаборанта Зубарєва, вже за 3 години представили нового керівника фейкової Якимівської адміністрації, яким стала людина безпосередньо з континентальної Росії. Така ж ситуація сталася в Приазовському, де зняли гауляйтера місцевого і призначили відступного військового також з Росії. Така ж ситуація і в Костянтинівці, і така ж ситуація і в Кирилівці, де, до речі, зняли гауляйтершу Уманець, яка є керівником партії ЛДПР. Тож вони сьогодні і зрадників починають зачищати, тому що вони нікому не потрібні. Але що цікаво, коли вони роблять відставку цих гауляйтерів, то з відставних гауляйтерів вони беруть розписку про те, що вони не будуть виїжджати за межі тимчасово окупованого Мелітополя. Тож ніхто їм навіть не дасть збігти, а точно вони будуть сидіти в наших в'язницях. Ну, хоча б це точно не може не радувати. Дуже дякуємо вас. Це Іван Федоров, міський голова Мелітополя, розповів нам про те, що відбувається на окупованих територіях, зокрема в районах Мелітополя, Запоріжжя і не тільки.